Я дякую агенції «Спільні зусилля» та Українській асоціації Римського клубу за те, що вони допомогли реалізації сьогоднішньої нашої зустрічі. І ми маємо сьогодні надзвичайно цікавого гостя у нас тут у Верховній Раді. Пан Еміль Бок – непересічний державний і політичний діяч Румунії, який очолював одну з провідних партії країни, який двічі обирався мером провідного міста Румунії Клуж-Напока, і при цьому на других виборах він отримав 76% підтримки. Можете собі уявити, що це таке. Після цього він став прем'єр-міністром країни і фактично 5 років керував урядом в дуже непрості часи, в дуже непростих умовах. А після цього він знову був обраний мером цього міста і сьогодні є діючим його очільником. Тому я думаю, що його досвід для нас буде надзвичайно цікавим і корисним, бо мати бачення і з точки зору місцевого самоврядування, а ми сьогодні в Україні плануємо поглиблення реформи децентралізації, мати досвід з точки зору державного діяча, розуміти, що спрацювало, а що ні, на що мають бути зроблені пріоритети, причому не тільки в гарні часи, бо в гарні часи легше бути і прем'єр-міністром, і будь-яким державним очільником, а в кризові часи, в які очолював уряд пан Бок. Я думаю, що цей досвід нам буде особливо корисний в Україні сьогодні. Формат нашого сьогоднішнього круглого столу. На початку я зроблю вступну доповідь для того, щоб дати певний контекст по поточній ситуації, по структурних елементах економічної політики в Україні, для того, щоб ми отримали певний локальний контекст. Основна доповідь пана Еміля Бока. Після цього ми маємо виступ Руслана Рохова, засновника школи мерів і голови правління агенції «Спільні зусилля». І після цього ми маємо годину на питання і відповіді. Я розраховую, що ми будемо мати таку фахову, відверту, професійну дискусію і унікальну нагоду отримати відповіді від пана Бока з перших рук. Шановні колеги, тоді я переходжу до короткої вступної презентації. Другий слайд, будь ласка. На цьому слайді ви бачите рівень економічного розвитку України сьогодні. Це ВВП на душу населення. Ви бачите, що сьогодні ми маємо 14%, якщо взяти за 100% Сполучені Штати Америки. Ви бачите, наскільки ми відстаємо від Європи. Цей розрив складає фактично 5 разів. Причому я підкреслюю, що це в реальному вимірі. Тобто це не номінальний ВВП, а реальний ВВП. Це дуже велике відставання, і воно насправді пояснює різницю в рівні життя і різницю в тому числі в рівні і медицини, освіти, і інших сфер життєдіяльності. Бо не може бути в країні зі слабкою економікою, не може бути сильної соціальної сфери і захисту громадян. Наступний слайд, будь ласка. Причому ми до цього становища ми прийшли не випадково. Якщо ви подивитесь економічний шлях нашої країни і наших країн-сусідів з 90-го року, то ви побачите, що Україна пішла тим шляхом, яким пішли там, в тому числі Грузія, Молдова, шляхом економічного занепаду. Інші країни, в тому числі Румунія, Польща, Туреччина, пішли шляхом економічного зростання. І ті країни, які ми випереджали економічно ще в 90-му році, сьогодні вони нас випереджають в 2-3 рази за реальним ВВП на душу населення. Тобто це показує, що зміст, якість політики, вона відрізнялася абсолютно кардинальним чином. Причому, якщо ми це порівняємо з країнами такі, як Польща, де ми по ресурсному потенціалу дуже близькі, да, то ми бачимо, що причина точно не в стартових умовах, а причина саме в тій політиці, яка провадилась або не провадилась. Наступний слайд, будь ласка. Ви можете побачити, що в той час, як наші сусіди, по суті, створили ще декілька економік в реальному вимірі, да, ми втратили майже третину реального ВВП. Причому це, безумовно,
в значної ступені через тінізацію економіки, але також і через деіндустріалізацію, втрату нашої вітчизняної промисловості в тому числі. Наступний слайд, будь ласка. І ця ситуація має дуже серйозний соціальний вимір. От ми побудували такий цікавий графік по двох вісях. По одній, ви бачите, ВВП на душу населення, добробут, да? По другій, чисельність населення. Якщо такі країни, як Чехія і Польща, вони суттєво збільшили добробут власних громадян, при цьому населення залишилось приблизно таким, як було, то Туреччина суттєво нарослила і добробут, і чисельність власних громадян, то Україна, на жаль, втратила і 9 мільйонів населення, і практично 30% економіки в реальному вимірі на душу населення. Тобто це показує, що ми пішли неправильною траєкторією. Ви бачите, що ця траєкторія, вона практично протилежна тому, як розвивалася, наприклад, та ж Туреччина. Наступний слайд, будь ласка. Ми подивились ті прогнози, які роблять міжнародні інституції довгострокові, та на 35 років вперед, 2050 рік. Світовий банк, The Economist Intelligence Unit. The Economist Intelligence Unit пророкує, що Україна в середньому матиме реальне зростання ВВП 1% на рік до 2050 року. Ми розуміємо, куди нас приведе такі темпи економічного зростання. А приведуть вони нас до подальшого скорочення чисельності населення. Причому ці прогнози катастрофічні. Менше 35 мільйонів осіб до 2050 року. Зрозуміло, що це треба кардинально міняти, тому треба робити сьогодні висновки з тих помилок, які були зроблені нами, і треба максимально швидко вчитися у наших сусідів, які цих помилок не зробили. Тому ми з вами сьогодні тут. Наступний слайд, будь ласка. Це дуже цікавий графік. Це ВВП на душу населення за паритетом купівельної спроможності Євросоюзу і України. Ви бачите, що в Євросоюзі відбувається зростання, а в Україні фактично, ми в кращому випадку ми тупцюємо на місці. І от збільшення цього розриву, воно показує, що в економічному вимірі в нас не відбувається євроінтеграція. Тобто ми бачимо тут дивергенцію рівня доходів з Європейським Союзом, а не їх зближення. Тому от виправити це ключове завдання держави. Наступне, будь ласка. Насправді, коли я почав і як голова комітету промполітики, як заступник лідера радикальної партії, як президент Української асоціації Римського клубу, заглиблюватись далі і далі в ці питання і вивчати ті міжнародні прогнози, які існують щодо економіки, демографії України, я дедалі був більше шокований. Тому що от перед собою ви бачите демографічний прогноз з Департаменту економіки і соціальних питань Організації Об'єднаних Націй. І він показує, що згідно базового сценарію, до кінця сторіччя українців буде менше 30 мільйонів. Тобто це є той сценарій, який по суті є відображенням тієї економічної політики, яку ми маємо сьогодні і яка екстраполюється на майбутнє. Більш того, ці прогнози, вони враховують і вже і новий український уряд, і нові плани реформ, і так далі. Тобто, от в чому трагедія, що навіть те, що сьогодні ми маємо в Україні, ту якість політики і той зміст політики, вона не здатна виправити цю траєкторію. Для виправлення цієї траєкторії потрібен абсолютно інший набір методів, інструментів і політик. Наступний слайд, будь ласка. Яким є шлях України? Якщо ми з вами будемо покладатися на ці міжнародні прогнози, на короткострокові прогнози Міжнародного валютного фонду і інших поважних організацій, які кажуть, що 1-2% економічного зростання для нас – це вже добре, бо це макроекономічна стабілізація, то з цією траєкторією ми до 2050 року навіть не наздоженемо ані Туреччини, ані Польщі, і ні інших європейських країн зразка 2015 року. Тобто, якщо навіть ці країни зупиняються, наші сусіди в розвитку, і просто нас чекають, да, то ми їх до 2050 року такими темпами не наздоженемо.
Тобто оце показує той рівень викликів, який стоїть перед нашою державою, перед державним апаратом і в тому числі перед українським парламентом. Тому нам потрібна якісна інша траєкторія. Ви бачите, тут є траєкторія 8% на рік, яка дозволяє вивести країну дійсно на європейську орбіту розвитку. Коли ми тут з політичної трибуни пропонуємо, в тому числі і в партійних програмах, і в конкретних законопроєктах, механізми прискорення зростання економіки до 8-10% на рік, нам кажуть, ви популісти, це неможливо. Ну як може бути 8-10% на рік? Може бути, тому що Україна має для цього всю ресурсну базу, має таланти, має всі передумови, не вистачає тільки правильної політики. Більш того, зверніться до книги великого українця, члена римського клубу покійного Богдана Дмитровича Гаврилишина. Він в своїй книзі «Дороговкази в майбутнє» дає абсолютно чіткі завдання і рецепти їх досягнення, як українській економіці зростати на 8-10%. І він підкреслює, що це єдиний цивілізаційний шлях розвитку України, який здатен забезпечити реалізацію нашого потенціалу як нації. 8-10% на рік. Інші рецепти для нас – це значить повільна економічна, соціально-технологічна смерть. Це просто периферія Європи і роль сировинного донора, яку сьогодні, на жаль, ми відіграємо. Наступний слайд, будь ласка. Ми побудували кореляцію української економіки, українського валового внутрішнього продукту і світових цін на сировину. Ви бачите, що ця кореляція майже 95%, тобто коефіцієнт детермінації 0,95. Це просто катастрофа. Якщо ви подивитесь на залежність, наприклад, в Японії, японської економіки від сировини, то це лише 38%. Тобто, по суті справи, наша економіка, і будемо ми мати 1% зростання чи 3% падіння, вона залежить сьогодні навіть не від дій уряду, не від рішень Верховної Ради. Вона залежить від того, як будуть на світовому ринку змінюватися ціни на зерно, на кукурудзу, на метал і донедавна ще там на ліс-кругляк. Ми не можемо віддати нашу економіку, щоб вона розвивалася за цим сировинним сценарієм, цього сировинно-боргового дрейфу. Наступний слайд, будь ласка. Україна є глобальним донором. Причому глобальним донором сировини, глобальним донором талантів, бо Україна знаходиться на 7-му місці в світі за чисельністю мігрантів, діаспори, на 7-му місці в світі. Після таких країн, як Мексика, Індія, Китай, Бангладеш, Росія, Пакистан. І понад мільйон з емігрантів з вищою освітою. Це показує той ресурс, який наша економіка недоотримує з точки зору потенціалу зростання. І як не парадоксально, ми експортуємо в інші країни гроші. В офшори щорічно виводиться від 8 до 10 мільярдів доларів США за оцінками міжнародних організацій. Тобто експортуємо сировину, експортуємо людей, які потім в інших країнах з цієї сировини роблять готову продукцію, і експортуємо гроші, а потім беремо позики у Міжнародного валютного фонду і у інших поважних міжнародних інституцій, імпортуємо дорогі енергоносії і готову продукцію, і нарощуємо наш міжнародний борг. Ця економічна політика не має жодної перспективи. Вона не здатна не те, що забезпечити макрофінансову стабілізацію, а забезпечити навіть в середньостроковому режимі стаціонарний режим роботи економіки. Тому це треба міняти абсолютно докорінно. Я не хочу посіяти якийсь песимізм, бо треба перш за все дати просто об'єктивну фахову діагностику і дати певний контекст для того, щоб ми могли і нашого шановного гостя, пана Еміля Бока, питати, в тому числі в контексті розуміння цих структурних проблем, які ми сьогодні маємо в Україні. Безумовно, ми маємо механізми і плани вирішення цих проблем. Наступний слайд, будь ласка. Я не буду зловживати вашим часом і поділюся цією презентацією. Ви зможете самі ознайомитися і з тим стратегічним планом, який підготувала Українська асоціація Римського клубу, і з тим антикризовим планом розвитку економіки, який запропонували в парламенті ми з Олегом Ляшком і підтримали 37 народних депутатів практично з усіх фракцій та груп. Сьогодні він зареєстрований як проект постанови Верховної Ради про зміну економічної політики. Тобто там є конкретні механізми для України. Але
Нам дуже важливо повчитися у наших колег, які цей етап вже проходили, які вже реалізували успішну і промислову політику, і реформу децентралізації, і підняли рівень добробуту громадян в декілька разів. І, можливо, зробили по дорозі певні помилки, які би нам вони радили не повторювати або зробити на них особливий акцент, звернути на них особливу увагу.